Друзі, я в шоці. Ще не встиг я на поле зайти, в мене вже є перша знахідка. Причому це срібло. З колі, от біля дороги копнув щось середньовічне. Шикардос! Ви подивіться на цей стан. Це в нас Георг Вільгельм, Прусія. Стан, ну майже ідеальний, а рік 1627. Супер! Вона така хоч і недорога, але знахідка дуже приємна. Ой, здається мені, друзі, що сьогодні у нас буде гарний день. Є ще одна знахідка і знову середньовіччя. Перстень зі вставочкою. Єдиний мінус тут – стан підвів. Бачите, викручене таке. Але нічого, сигнали і знахідки, думаю, ще точно будуть. І ще одна монеточка. Маленька, як і перша, але, судячи з дуже високого сигнала, мідна. Так. Так і є. Це в нас знову солід, але мідний. Так звана баратінка. Практично завжди у нас такі монетки трапляються майже лисі. А тут, подивіться, Іоанн Каз. Це польський король Ян Казимір. Так, а з цього боку у нас повинен бути рік. Бачу, 1660. Знов таки, монетка недорога, але знахідка приємна. Супер! А це вже, друзі, знахідочка в нас по Київській Русі. На жаль, підігнута, але ціленька привісочка. Тут у нас у колі лілія, або ж криновидний орнамент. Це вже приблизно 12 століття. Отак от, друзі, Деос реагує на малесенькі середньовічні срібні монеточки. Знов солід. І цей раз це у нас що? Так звана хрестинка. Монетка викарбована в 17 столітті під час правління шведської королеви Христини. Клас! І ще один перстень випав. Але тут, на жаль, вставочка теж випала. Ну нічого, нічого, будемо шукати далі. Був у мене, друзі, тихий, глибокий сигнальчик. І подивіться, що випало. Бачите? Бачите, що лежить? Це у нас частина Енкулпіону часів Київської Русі. Так, а хто у нас тут зображений? А, ніхто. Затерлось зображення. Але я то знаю. Це Енкулпіон з зображенням Богородиці Асунти та Христа. Немало я таких знайшов у свій час. І отак він колись виглядав. А це вже, друзі мої, цікаво. Знаєте, що це? Це підвіз цього самого Енкулпіончика. Так що є в нас шанси другу половинку знайти. Тому йдемо далі. Просто чудовий сьогодні день. Знову середньовічне срібло. І на цей раз це литовський подвійний динарій. Тут у нас погоня, вершник на конику, а тут рік 1566. Це вже король польський
і великий князь литовський та руський Сигізмунд ІІ. І це просто супер. Ох, і замахався я, друзі мої, копати. Дивіться, яку яму викопав. Мабуть, до сантиметрів 40. І випало от таке. Це свинцеве прясло приблизно 14 століття. У 13 столітті монголоїди знищили обручі. Це у нас Житомирська область, майстерні, що виготовляли так звані шиферні прясла. До речі, зараз нащадки тих самих монголоїдів, макшан, інших дрищан знову намагаються знищити справжню Русь, а не ту, що вони самі собі там десь вигадали. Ці шиферні прясла от так от виглядали. Їх використовували як на території Київської Русі, так і за її межами. І після знищення цих майстерень вже люди самі почали виготовляти от такі свинцеві прясла. І знову знахідочка по Русі. Хрестик. Але, на жаль, без верхньої частинки. Прикро, друзі. Звичайно, прикро, що він не цілий. Але нічого. Будемо шукати. Друзі, я в шоці. Ще одна привіска, причому ціленька привісочка по Київській Русі. Ой, випало. А ні, не ціленька, вушко протерте. Ух ти, клас, клас. Це лунниця або місячник? Місячник в колі, таку я ще ніколи не знаходив. Віці, яка гарна. Прикро, що вушко протерте. Але якщо б не протерлось воно колись, то й не згубили б. І ми б разом з вами її вже зараз не знайшли. Як вам, друзі, така філософія, а? Клас. І ще одна знахідочка у нас по Київській Русі. От така от маленька, але гарненька накладочка у вигляді серця. Мабуть, з ремінця якогось, не знаю. Але те, що це Русь, сумнівів у мене немає. Сонечко вже потихеньку сідає. А в мене, друзі, знову знахідочка. Не люблю я таке ні копати, ні вам показувати. Та зараз покажу, і дивіться чому. Випав совковий п'ятак, але не частий. Це 1945 рік. І купити або продати таку монетку в гарному стані на сайті Віоліті можна приблизно за от таку суму. Туди і дорога. Ну а ми ще трошки покупаємо. Бачив, друзі, я щось бронзове, зелененьке, і вінув камеру. Давайте подивимось, що ж це таке. Так. Так. Хрестик. Хрестик по Київській Русі, але покручений. Як його не зламало, не знаю. Прикро, звісно, але все ж, все одно, день чудовий, знахідок валом, і я дуже радий. І ще одна знахідочка, друзі мої, знов Русь, випала от така от накладочка. Це в нас ремінне закінчення, дивіться. Дивіться, з якими візеруночками. Дуже, дуже, дуже гарне. Ну і, мабуть, остання сьогодні знахідка. Хрестик по Київській Русі. Так званий бідняцький хрестик. Князі в той час носили золоті. Якісь старшини срібні,
Середній, так би мовити, клас. Бронзові, ну а бідняки, от такі свинцеві. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк, обов'язково підпишіться на канал та жмакніть на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.